Перейменована відділ поліції номер 2 Черкаського райуправління УНП в Черкаській області. Було вжито заходів, спрямованих на протидію злочинності, захист прав і свободи громадян від протиправних посягань. Для довідки, в 2020 році по штату в Смілянському відділу поліції працювало 121 співробітник, наявності було 107. Зараз 139 співробітників по штату, в наявності 120, некомплект складає 19 осіб. Але наголошую, що співробітники деякі, частина співробітників відділу поліції ще обслуговує місто Городище і місто Кам'янка. Це слідчі і оперуповноважені. Кожен день цілодобово в місті Сміла задіяно два наряди сектору патрульної поліції, один наряд Державної служби охорони та дві слідчі оперативні групи. Як і раніше, криміногенна обстановка, яка склалась в місті Сміла за підсумками 12 місяців 2020 року, залишається складною. За вказаний період від жителів міста Сміла надійшло 13 794 заяви та повідомлення. Внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань по 1954 кримінальним правопорушенням. Розкрито 314 кримінальних правопорушень. Для порівняння, в 2019 році процент розкриття було 15,9%, у 2020 році вже 34,9%, майже 35%. Оголошено про підозру по 103 тяжким та особливо тяжким кримінальним правопорушенням. Для порівняння, в 2019 році це складало 15,8%, в 2020-му – 32,5%. Що стосується окремих видів злочинності, то на території обслуговування маємо такі статистичні дані. Прошлий рік навмисне вбивство – 6 розкрито. Умисні тяжкі тілесні ушкодження – було скоєння 8 розкрито. Розбійних нападів – скоєно 5, розкрито 4. Грабежі. 21 грабіж був зареєстрований, розкрито 13. Незаконне поводження зі зброєю. 16 фактів було задокументовано представниками поліції, по 13 оголошено підозрами. Остальні були закриті, тому що іноді займається зброя, яка не є кримінальною. Шахрай. 129. Крадіжі. 798. Незаконне заволодіння транспортних засобів. 18. Розкрито 6. 2 провадження було закрите. Стаття 125 – це легкі тілесні ушкодження. 15. Стаття 249 – це незаконне зайняття рибним промислом. Один факт був задокументований, пред'явлена підозра і справа направлена до суду. Стаття 358 – 9 фактів – це підроблення документів та використання документів на право керування та власності транспортних засобів. Тобто підроблені посвідчення водія та свідоцтво про реєстрацію транспортних засобів. В народі це називається як машини, які перебиті номера, двойники. 9 фактів таких було задокументовано. Вимагань – 0, зґвалтувань – 0. Однією з найгостріших проблем в суспільстві в цілому та по місту Сміла залишається наркоманія. Основними зусиллями відділу поліції по боротьбі з наркоманією впродовж 2020 року було відкриття збувальників наркотичних засобів, виявлення ліквідації підпільних місій, виготовлення і вживання, а також каналів надходження наркотичних засобів в місті Сміло. Проведеними заходами в даному напрямку було виявлено 89 кримінальних правопорушень. З них стаття 307, 20 фактів – це незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення, пересилка чи збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів. Тобто 20 фактів було документовано збутчиків, які збувають наркотичні речовини в місті Сміла. За хранення наркотичних засобів без мети збуту – це ті особи, які вживають наркотичні засоби без рецептів, тобто наркомани, 64 факти було задокументовано. Це ті, які кримінальна відповідальність, тому що є ще і адміністративна відповідальність. Один факт був задокументований – це організація притону. 11 фактів було задокументовано посів або вирощування знотворного маку чи конопель. І один факт був задокументовано – незаконне виробництво, виготовлення прекурсорів. Оголошено про підозру 67 осібам, обрано запобіжну міру у вигляді арешту 8. Протягом 12 місяців 2020 року проводилася робота адміністративно-превентивна практика. Значить, за рік було складено 4968 матеріалів за справами про адміністративне правопорушення. Із основного, за розпивання пива, слабоалкогольних напоїв
і появи в громадських місцях п'яного вигляду 1175. За насильство в сім'ї, яка є пріоритетною статтєю, і воно постійно наголошується, вчинення насильства в сім'ї 164, за дрібне хуліганство 69, за порушення законодавства, що регламентує здійснення операцій з металобрухтом 3, за порушення правил карантину 127, опять же, стаття 44, 41 факт було задокументовано, це незаконне виробництво, придбання, зберігання, перевезення наркотичних засобів у невеликих розмірах. Тобто є кримінальна відповідальність, є адміністративна. Завідомо неправдивий виклик, теж дуже актуально, 414 складено протоколи, коли особи викликають спеціальні служби, зокрема працівників поліції, наряди приїжджають на місце, а там видумані історії. 414 таких фактів. Продажа алкогольних напоїв неповнолітнім особам. 5 фактів. По лінії безпеки дорожнього руху складено 1702 адміністративних протоколи. Стаття 130, всі її знають, керування транспортних засобів у стані сп'яніння. По місту складено 227 протоколів. Частина друга – це коли водій протягом року двічі попадався у нетверезому стані. 19. І є один громадянин, мешканець, який умудрився три рази за рік попатися, порушити закон, три рази керував транспортним засобом у стані сп'яніння. За рік трапилося 290 ДТП, постраждало 60 осіб, загинуло 10, постраждала одна дитина. Всього накладено штрафів 2 мільйони 125 тисяч 76, сплачено до бюджету 629 тисяч 525 гривень. По статистиці все, існують проблемні питання, які я хочу озвучити, які ми разом повинні вирішувати. Перше – це продаж алкогольних напоїв у нічний час. Я знаю, що буде комісія, да? Будемо виносити це питання, депутати, щоб заборонити у нічний час продавати спиртні напої. Тому що майже 80% злочинів проти особи вчиняються зловмисниками, які знаходяться в нетверезому стані. Можу чесно сказати, 100% в тому році і в цьому вбивств і тяжких тілесних ушкоджень це були правопорушники, які знаходилися в нетверезому стані. Тому це дуже актуальне питання. Там є питання часткового освітлення вулиць міста. Є питання незадовільний стан деяких ділянок вулично-шляхової мережі, ями наші. Є питання спільно з працівниками поліції проводити певні профілактичні заходи серед молоді, у навчальних закладів тощо. Тому що дуже багато неповнолітні стають на кримінальний шлях і крадіжки, тяжкі тілесні ушкодження, грабежі вчиняють неповнолітні діти, які мешкають в місті Сміли. Їх дуже немаленькі відсотки. І актуальна тема – це взагалі відсутня система відеоспостереження міста. Я постійно це наголошую, постійно спілкуюся з депутатами, з мером і сподіваюся, що спільними зусиллями це питання буде вирішено. У мене є звернення громадян, давайте брати назад. Тут декілька будів, де відбувається подія. Це на протязі не тільки 9 місяців, що ви залишаєтесь на цій посаді, а вже за багато років до вас. Ніяких дій не відбувається. Люди не довіряють поліції. Тому вони і не звертаються. Соответственно, вони знають, що ніякої не буде взаємодії до цих людей, і вони бояться потім помсти. Які будуть вирішення цих питань? Я не казав, що я дуже добре борюся з наркоманією. Я казав, що це є одна із найбільших проблем, і ми намагаємося з нею боротися. І привів вам деякі цифри. Задокументувати збут наркотиків, це великий комплекс оперативно-розшукових заходів. В розумінні цивільних осіб, якщо в квартирі живе наркоман,
Он йде до поліції, каже, там живе наркоман, він збуває наркотики, і завтра цього наркомана садять в тюрму, так не буває. Якщо у вас є допуск до державної таємниці і бажання, будь ласка, приходіть до мене, я вам розкажу, як це все робиться. Це така робота, вона 2-3 місяці длиться для того, щоб задокументувати одного збутчика наркотичних засобів. І ми з цим робимося. За прошлий рік їх було 20. Но є питання не тільки поліції, ми документуємо, а вирішувати питання, заарештовувати чи направляти під домашній арест, у нас суд. Так от із них більше половини направлено під домашній арест. Тобто він збував. Поліція документує, місяць, два, три, затримує його, все, є оперативні заходи, я не буду тут розказувати. Ведемо його потім в суд. А суд йому дає домашній арешт. І він повертається куди? Назад в свою квартиру. Поліція заново починає заводитися, заводить оперативно-розшукову справу, документує. Тобто ця робота, вона проводиться, але вона не така швидка і, знаєте, не так, як многим бажалось. А є неподалекі факти приїзду в нічний час курс важкого вагових через центр міста? Є. Якщо є проблема, не вистачає екіпажів чи що? Не вистачає екіпажів. Допустим, на добу, цілодобово заступає в мене два екіпажі. На цій поліції. На це місто? Так, на це місто. І район. Просто я відповідаю перед вами за місце, але відділ поліції номер 2 ще обслуговує весь Смілянський район і частина співробітників обслуговує Городище і Кам'янка. Щоб було зрозуміло. Ці ж два екіпажі обслуговують всі визова, які приходять на 102, в район, в городі виїжджають ці два екіпажі. Які фури так само составляють протоколи, зараз я вам озвучу, за 2020 рік їх було составлено 120. Але там є деякі проблемні питання. Во-первых, на території міста є багато підприємств, куди цим фурам по закону дозволено під'їжджати. Конфі, Фокстрот, АТБ, заводи, склади, Делікат, Машбут. Як їм сюди проїхати для вивозки мимо центру міста? Центр можна їхати. А? Центр можна його об'їхати. Поміж власним. Там знак стоїть? В Конфі заїжджає біля базара фура до Конфі. Як оттуда виїхати? Тільки через центр міста. По цьому питанню. Раніше, як я пам'ятаю, я працював в цій сфері. Значить, наше місто було встановлені дорожні знаки рух транзитному транспорту заборонено. Зараз ці знаки пропали. От, со сторони цього немає. Взагалі я їх не бачу. Вони... Знаки є. І тут є знаки, але треба він бачити. Треба там відмінити немножко місце розположення цих знаків. От. Плюс водителі теж фур. Допустим, є на Севастопольській тір їхня офіційна стоянка. На цю стоянку їм, щоб заїхати, треба під'їхати або через центр, або через нашу відповідь. Де є знак? Правильно? А там є офіційна стоянка для крупногабаритних підприємств. Під'їжджають. Сотрудники поліції мої за ними під'їжджають. Вона ставить фуру, йде туди, виїжджає. Доганяють співробітники поліції, кажуть, що ж ти не став на стоянці? А скоро сказав, місця нету, я поїхав. Він же на фурі, він не розвернеться в центрі міста і не поїде назад. Тому тут дуже от, є об'єктивні, там, де по закону вони мають право, а є, де не тільки провали. Використовують ситуацію. Так, да, так, да, так. Да. Ну, составляйте, я ж кажу, за 2020 рік 120 протоколів таких составили. Я рахую, що два екіпажа – це дуже мало для міста і району. Повинно бути 4. В чому проблема? Немає можливості кому працювати чи не бажання? А ви бачили чергу в поліції? Хтось бачив чергу? Дуже великий, не конкретний. Положено був 4-5 екіпажів. В наявності їх два. По ряду об'єктивних.